Вітаю усіх поціновувачів фундука, господарство «Батьків сад». Знаходимося на шпалерній посадці фундука. Формуємо фундук на два рукави. Як можна побачити, посадці два роки. Два повних сезони ці саджанці росли в саду. Висаджувалися маленькі саджанці, абсолютно маленькі, висотою пів метра. Обрізались на висоті десь 40 см. І так, як бачимо, почали формувати з них два рукави, вліво і вправо, площину ряду. Зараз проводимо першу таку формуючу обрізку. Для того, щоб отримувати два сильних рукави, нам потрібно стимулювати два сильних пагони до росту. Тому ми їх маємо коротити, забрати все лишнє, забрати конкурентів. І приблизно на однакову висоту обрізати. Тут десь висота 1,30 м. Деякі доросли вище, деякі нижче. Тобто приблизно однаково ми їх коротше. Так формуємо. Зараз я пройду кілька саджанців. Це робиться досить швидко. Саме тут є пагін, буде зафіксований на проволоці, але коротити його теж потрібно. Ось так. Приблизно на 1,20 м ми їх вкорочуємо всі. Є там у нас сорт інший, це сорт панський. Трошки меншого сили росту. А корм ось те сильніше, він виріс. Це виріс більше 1,5 м, тому основне вкорочення буде на самій проволоці або за проволокою відразу. Тут ми поки вкорочуємо нижче проволоки. Але приблизно на однаковій висоті усі і на зовнішню бруньку. А ту бруньку, яка йде в міжряді, буде пагін прив'язаний формуватися до верхньої проволоки. Все дуже швидко, часу не займає взагалі. Трошки вітряно, але я думаю, хто захоче, той зрозуміє, що відбувається. Було кілька відео, де було показано, як ці саджанці виростали взагалі, як вони формувалися, з чого ми починали їх висаджувати. Були слабенькі, маленькі саджанці. За два роки сформовані практично вже на виподібну шпалеру. Що саме цікаве, подивіться уважно. Те, що ми прищіпували літньою прищіпкою, зупинило ріст, зав'язало води. Є сережки, тут є сережки внизу, повністю всередині, все в сережках. Згідно того проєкту, який ми писали, врожай має бути на 4-й рік, перший врожай. Але дивлячись на ті сережки, які сформовані, яка їх кількість, я думаю, що з кожного саджанця вже в цьому році ми отримаємо 200-300 грам горіха. Через пів метра посадка,
це десь біля 3000, ой, біля 6000 саджанців на гектар. По 300 грам це буде 2-3 тони горіха. Правильніше це буде все говорити осінню, але осінню знімемо таке саме відео і все це, я думаю, покажу його. Отак, 2 роки, формуються рукави, один рукав і другий рукав. Це все поки залишається на плодоношення. На наступний рік ми все це виріжемо, і рукави залишаться тільки починаючи з пів метра. Зона штамба, де буде чіплятися сітка для збору. Це все буде вирізатися, коли плодоносить. І від проволоки і далі буде формуватися рукав. І вже на цих рукавах будуть обростаючі гілки, які будуть вирізатися по методу циклічної обрізки. Так як при плоскій шпалері, при формуванні плоскої шпалери. Поки що так. Дивіться, вчіться. Читайте, багато інформації в гуглі, не лінуйтеся, шукайте. Все це коли вже було, хтось його забув, можливо, не надав уваги, можливо, це було на винограді, чи на яблуні, чи на черешні, але щось подібне вже було. Так що, все нове, це колись забути старе. Всім гарних врожаїв, до побачення.